Середмістя Варшави, як середмістя кожної європейської столиці, має багату історію, безліч місць для відвідування і незабутню атмосферу. Тому сьогодні мені є що розказати. Представляю вашій увазі середмістя улюбленого міста світу, таке як є. Район Середмістя, як вказує сама назва, знаходиться у самому серці Варшави. Він має площу 15,5 квадратних кілометра і складається з 8 частин, а саме Старе місто, Нове місто, Муранов, Північне Середмістя, Південне Середмістя, Уяздов, Солець і Повішле. Загалом у цьому районі проживає близько 100 тисяч мешканців, що робить його одним з найбільш густонаселених районів Варшави. Почати огляд слід зі Старого міста. Тут панує туристична атмосфера, багато кав'ярень, ресторанів, магазинчиків із сувенірами і різних вуличних майстрів. Слід пам'ятати, що Старе місто у Варшаві повністю реконструйовано після Другої світової війни. Менш ніж 80 років тому тут були руїни. Своєрідним продовженням Старого міста є місто Нове. Це також відновлена частина Варшави, де зараз найбільшою популярністю користується мультимедійний фонтан. Також тут знаходиться стадіон Полонії, парк Траута, форт Легіонів і ще декілька визначних пам'яток. Далі від Вісли, вглиб міста, навпроти Нового міста, знаходиться Муранов. Цей район історично славиться своєю багатошаровою культурною спадщиною. Менш ніж 80 років тому тут було Варшавське гетто, а прямо на руїнах повстало нове життя. Тут знаходиться музей історії польських євреїв, найбільший ТРЦ у Польщі Аркадія і гарний парк Красинських. Їду вздовж алеї Яна Павла II на південь і потрапляю на Північне Середмістя. До речі, коли ми їдемо цією знаменитою вулицею на південь, то формально знаходимося у районі Воля. А коли на північ, то це вже рахується Середмістя. Райони між собою розділяють трамвайні колії. Цей мікрорайон більш сучасний і відображає справжнє обличчя Варшави. Ось лише маленька частина видатних місць, розташованих тут. Палац культури і науки, Злота 44, Космополітан, Центральний вокзал, Саксонський сад, Президентський палац, Золоті Тараси, Народна опера, вулиці Новий Швят, Краковське передмістя, Могила невідомого солдата, Інтерконтиненталь та багато чого ще. Список можна продовжувати вічно. Ще далі на південь і потрапляю у Південне Середмістя, мікрорайон з престижною довоєнною забудовою. Тут також безліч знаменитих місць для відвідування, таких як Національний музей, Хала Кошики, Політехнічний інститут чи Плац Конституції, але раджу просто піші прогулянки тутешніми вуличками. У ролику «Варшава така, як є» я вже казав, що без різниці, куди саме ти підеш, усюди тебе чекає щось цікавеньке. Тому виключай навігатор і щоб фантазія працювала краще, дивись, як виглядало Південне Середмістя, а саме перехрестя Маршалковської і Пєнькної у 1912 році. Одна з найбільш емблематичних частин Середмістя – Уяздов, де можна побачити багато резиденційних будинків та зелених зон. Основною архітектурною перлиною цього району є палац Уяздовський, який веде свою історію ще з 17 століття і є частиною національного культурного спадку. Крім цього, звичайно, найбільший і, безперечно, найкращий парк у Варшаві – Королівські Лазенки, всередині якого розташовано безліч пам'яток. Найвідоміші – це Бельведер і Лазенківський палац, амфітеатр, пам'ятники Шопену, Сінкевичу і Яну III Собєському.
Саме у Королівських Лазєнках біля пам'ятника Шопену впродовж 64 років поспіль у теплу пору року щонеділі о 12 та о 16 проводяться концерти живої музики Шопена. Про Лазенки можна зняти окремий ролик, тож повертаюсь у місто, адже Уяздов також відомий завдяки урядовому кварталу. На вулиці Вєйській зосереджений одразу Сенат, Сейм і канцелярія президента. Спускаюсь на схід в сторону Вісли, а там Солець – атмосферна частина середмістя з великою площею парків і чудовими бульварами на Віслі. Архітектура району – це поєднання будинків радянської епохи з сучасним будівництвом. Комусь подобається, комусь не дуже. В будь-якому разі район колоритний, який свою аутентичність приховує в деталях. Наприкінці нашої подорожі середмістям Варшави я опиняюся у районі Повішле. Ця частина Варшави славиться своїми бульварами на березі Вісли, де можна провести час на прогулянках або пікніках. Також тут розташований торгівельний комплекс Електровня Повішля, науковий центр Коперника і криша бібліотеки Варшавського університету, звідки відкривається чудова панорама Варшави. Район Повішле протягом останніх 20 років з темного і навіть подекуди небезпечного району перевтілився у ексклюзивну точку на мапі столиці зі швидким доїздом до центру міста і сучасною забудовою. Середмістя Варшави – це місце, де сучасність зустрічається з історією, де можна відчути багатство культурного спадку та насолоджуватися сучасними зручностями міського життя. Цей район вражає своєю різноманітністю і завжди готовий вас вразити своєю неповторною атмосферою та величчю. Саме таким бачу його я. Дякую за увагу. Бувай!